Доброго ранку з тих, хто до нас приєднався. Ми щойно переглянули новини та погоду і продовжуємо спілкуватися на тему нашого сьогоднішнього ранкового ефіру. Це День Збройних Сил України. І до нас на гостини завітав уже справжній герой, військовослужбовець і учасник АТО Валерій Рудаченко. Доброго ранку. Доброго ранку. Коли життя вас звело із військовою службою? З чого все розпочалося? На військову службу я попав в четверту хвилю мобілізації. До четвертої хвилі мобілізації в мене була відстрочка, так як я навчався в Черкаському державному технологічному університеті. Так я строчку не служив. В четверту хвилю мобілізації мене, як всіх військових, по повістці у воєнкомат. Ну, не став ховатися, треба йти. І в кінці 2014 року, 26 чи 28 листопада, я був вже в воєнкоматі. Так як я не проходив строкової служби, я був направлений в Черкаський автобат і проходив службу вже тут. Як потрапили в зону антитерористичної операції? За наказом, як всі військові, наказ на перевезення. Черкаський автобат виконував і виконує дуже багато завдань по перевезенню, по наданню транспортних послуг військовим. І після 3 місяців підготовки я поїхав в зону проведення. Що побачили найперше на передовій? Ну, найперше на передовій для мене – це тяжкий стан був. На 14-й рік, 14-15-й рік – це було дуже тяжко. Форми в хлопців практично не було. Бронежилет – це теж один на двох або взагалі не було. Стан армії був тяжкий, але чим було так зачепило за душу, так сказати, те, що відношення солдата до солдата. Не було зверхнього ставлення, не було такого відношення тяжкого. Всі, на рівні, всі, да, всі були рівні, всі один як брати були. Це... В яких гарячих точках успіли побувати на передовій в той час? Гарячі точки, ну, Краматорськ, Слов'янськ і направлення Дебальцево. А в який момент вам видався найскладнішим у момент війни? Найскладнішим? Ну, я завжди всім кажу, найскладніший момент – це коли нема підтримки. От коли нема підтримки, дух солдата падає, дух любої людини впаде, не тільки солдата. І от живий приклад. У мене в телефоні 400 номерів. З оцих 400 номерів, поки я був в зоні проведення, дзвонило 15. От я і всім говорю, що от хто дзвоне, не просто привітати, просто навіть сказати «добрий день, як справи», оце є друг. Не тоді, коли щось треба, а це є друг. І оці 15 чоловік, оце були друзі. Остальні, ну, це знайомі, це просто знайомі. І от коли нема підтримки, дуже тяжело, дуже важко. Важко, тому що хочеться щось почути нове, хочеться слова підтримки отримати, а його немає. Це такий самий тяжкий момент був. Чи допомагали вам волонтери і як саме, коли ви були на передовій? Так, да. 14-15 рік – це самий, так сказати, тяжкі роки були, і волонтери дуже велику роль відігравали в цьому. Черкаське краєве товариство Черкаського козацтва – це з самих перших днів. Вони приїжджали до нас, вони були майже на всіх точках, привозили продукти, привозили одяг, дрова, ну все. Все, що було необхідне для армії, це були вони. Волонтери були такі, як Гриша з Мошин, теж дуже сильний наш побратим, в волонтерській справі він допомагав. Ці волонтери, вони, так сказати, в той момент переломний, вони піддержали армію. Вони, так сказати, піддержали, коли нам була необхідна допомога. Вони... Ну, було приємно, коли, особливо, коли ти бачиш, так сказати, вдалі від дому знайому машину, коли приїжджало Черкаське товариство, Черкаське краєве товариство, коли бачиш жовто-блакитну машину з прапором і надписю «Черкаське», ну, було приємно, було приємно. А чим займалися на мирній території?
ну, всі військові по мобілізації, всі знали мене під позивним як лісник. Чому саме? Після інституту я працював в Черкаському військовому лісництві Міністерства оборони. Ну і коли прийшла мобілізація, повістка, ну, покинув, пішли таким образом. Після служби зараз я займаюся приватним підприємством своїм власним. Зрозуміло. Чи, можливо, взяли користь якусь від того, що якісь навички, можливо, які отримали під час військової служби і тепер застосовуєте їх у буденному житті? Да. Самі головні навички – це терпіння, вміть піддержати. Бо багато людей потребують допомоги. Не обов'язково це психологічно. Це просто підійти до друга, попитати, поговорити, спитати, як справи, що це саме головне. Багато дає служба і в мирне життя навичок. От які плани є на майбутнє? На майбутнє? Ну, поки що займаюся своїм підприємством. Очікуємо, як би розвиватися далі наші відносини, так можна сказати, із сусідньою державою. Очікуємо дзвінка. Наш батальйон майже відсотків на 50 готовий, тому що ми з хлопцями переписуємося, зв'язок держимо, то всі майже готові. Всі, хто в запасі, всі зараз готові до дзвінка і на збори. От, до речі, ви говорили, що бачили умови в 14-му році, 15-му. Щодо Збройних сил нині, що змінилося? Що, можливо, стало набагато кращим, ніж раніше? Ну, все набагато краще. Начинаючи від матеріального забезпечення і закінчуючи навіть тою самою столовою. На 14-й рік, на той 15-й, ну, не було ні умов, нічого. Дуже тяжело. Зараз набагато краще. І стан зброї, і стан військової техніки, і забезпечення набагато. Я можу сказати, відсотків на 70, а то й на всі 90 покращення є. Ну і у вас є зараз така можливість привітати ваших побратимів і побажати їм всього найкращого. Ви можете над камеру. Від себе особисто і від всіх захисників, хто знаходиться в резерві, я хочу привітати всіх учасників антитерористичної операції, всіх військовослужбовців із їхнім святом. Неважливо, чи ти виконуєш завдання в тилу, чи ти виконуєш завдання на передовій, ти військовий. І ти їх виконуєш для держави, для забезпечення миру в державі. Хочеться привітати всіх військових зі святом, побажати щастя, міцного здоров'я. Ну і головне, хочеться, не забуться, це військових жінок. Жінок, які покинули сім'ю, які деякі, і в них ще й нема сім'ї, а пішли до служби. На військову кафедру, на військову службу. Хочеться побажати їм самого головного терпіння, міцного здоров'я, ну і підтримки. Підтримки – це саме головне, що є – підтримки. Ми дякуємо, що ви завітали до нас на гостини. Ми також вас вітаємо, бажаємо, щоб швидше настало це мирне небо і вам не довелося знову побувати у тій зоні. Дякую за запрошення. Дякуємо за ваш подвиг.